Шановні присутні, дозвольте представити вашій увазі дисертацію на тему «Правовий статус уповноважених підрозділів уповноважених осіб з питань запобігання та виявлення корупції». Серпень 2025 року. Дмитро Бузницький захищає дисертацію на тему антикорупції. Ви не знаєте, хто такий Дмитро Бузницький? Це колишній високопосадовець СБУ, а нині цілий заступник голови ДБР у Львові, а після захисту дисертації ще й доктор філософії. І водночас власник квартири у хмарочосі Джек Хаус в самому центрі Києва. Це ЖК преміум-класу з басейном і лаунж-зоною прямо на даху. Для звичайних людей квартири тут коштують непідйомні сотні тисяч доларів. Але Дмитро Бузницький зміг отримати тут житло, заплативши офіційно лише 9,5 гривень. Фактично в подарунок за роботу на благо батьківщини, тобто нас із вами. Всім привіт! Мене звати Ксенія Пантелеєва і просто зараз я вам розкажу, як отримати елітну квартиру в центрі Києва в мільйон разів дешевше ринку. Ставте вподобайку, поширюйте це відео. Поїхали! Подано на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 081 «Право». Новоспеченому доктору філософії Дмитру Бузницькому 50 років. Вже 4-й рік він працює заступником начальника Львівського ДБР. Це відносно публічна посада, та про пана Дмитра все ж майже нічого не відомо. І на те є причина. Ім'я Дмитра Бузницького вперше згадується в мережі у 2010 році. Тоді він майор Служби безпеки України, відзначений подякою за бездоганну службу. 9 років тому, у 2017-му, наші колеги з проєкту «Схеми» зафіксували, як Toyota Land Cruiser під'їжджає до будівлі Служби безпеки України. Вартість такого автомобіля – близько 60 тисяч доларів. Це понад 1,5 мільйони гривень. За кермом автівки – той самий Дмитро Бузницький. Тоді він уже дослужився до заступника начальника економічного управління СБУ. Управління, яке мало б захищати інтереси держави у галузі економічної безпеки. Автівка, якою посадовець приїхав на роботу, була зареєстрована на його матір Єлизавету Бузницьку. Жінка працювала диспетчеркою шлюзу державного підприємства «Укрводшлях». Там же начальником шлюзу працював її чоловік, батько службовця Микола Бузницький. Вдвох батьки пана Дмитра отримували менше 300 тисяч гривень на рік, що в 5 разів менше ринкової вартості авто, на якому їздив посадовець. Вже тоді це виглядало як справжнє економічне диво, цілком гідне заступника начальника економічного управління СБУ і його родини. І питання не в організації процесів, а просто в тому, що треба правильно налагоджувати механізми. Вони вже є, їх просто треба відточити. Утім, у відповіді на наш запит Дмитро Бузницький стверджує, що це питання перевірялося в СБУ. І перевірка порушень не виявила. А автівку його батьки купили на власні заощадження ще у 2015 році, тобто до того, як запрацювало електронне декларування. Тому ми не знаємо, чи були у батьків Бузницького такі гроші насправді. Проте нам відомо, що ніякого бізнесу у батьків службовця не було. Вони також не є ФОПами, а відповідно до даних «Юконтрол», батько службовця Микола Бузницький працює начальником шлюзу на одному і тому ж підприємстві з 1997 року. І сумнівно, що раніше його зарплата була сильно вищою. Відтоді Дмитро Бузницький у новинах більше не з'являвся, але з'явився в реєстрах. У 2021 році він подав декларацію при звільненні з «Енергоатому». Там обіймав доволі загадкову посаду – заступника директора дирекції. Того ж року Бузницький отримував зарплату у Державному бюро розслідувань, де працював радником патронатної служби ДБР. А ще у 2021 році Бузницький встиг стати співвласником ТОВки «Бюро експертних ініціатив». Його бізнес-партнерами виявилися колишні колеги по службі, зокрема колишній шеф, екс-голова економічного управління СБУ Сергій Конохов. Бюро експертних ініціатив планувало надавати консультації з питань комерційної діяльності. Експертиза в цій темі у колишніх співробітників економічного управління СБУ мала бути відмінною. Але бізнес не пішов і невдовзі ТОВка закрилась. Це час тільки нас розсудить, наскільки воно там було ефективно. У 2023 році Дмитро Бузницький став заступником директора ДБР у Львові, а торік захистив дисертацію на тему «Правовий статус уповноважених підрозділів з питань запобігання та виявлення корупції». Так він здобув науковий ступінь доктора філософії.
Ми в цілому дуже за запобігання і виявлення корупції. Якщо ви теж, долучайтеся до спільноти громадське та підтримуйте наші розслідування, зокрема такі, як це. Під час багаторічної служби Дмитро Бузницький не набув ані елітної нерухомості, ані автівок. На відміну від своєї дружини, 33-річної Алли Продан. Теж, до речі, докторки філософії. Жінка захистилася у 2024 році, і робота також стосувалася антикорупційної тематики. Як мінімум з 2016-го пані Алла працювала інспекторкою відділу адміністрування митних платежів на Київській митниці. Місцем фактичного проживання вказувала Одесу. У 2018-му переїхала в Київ. Тоді ж в її декларації з'явилося двоє синів. В обох прізвище Бузницький і по батькові Дмитрович. Та Дмитро Бузницький у декларації Алли Продан ще не фігурує. Зате є квартира в престижному ЖК на Печерську, французький квартал 2. Квартиру площею 81 квадратний метр Алла Продан придбала у 2018 році. Офіційно за 3,3 мільйони гривень. Це приблизно $125 тисяч на той момент. Таких власних коштів у жінки не було. Але ми знову спостерігаємо економічне диво. Ось дивіться. Алла Продан мала $30 тисяч заощаджень. Її мама Любов Продан подарувала доньці ще 2,6 мільйони гривень. Схоже, саме на ці кошти вона і купує квартиру у французькому кварталі. Після цього, за нашими підрахунками на основі декларацій, в Алли Продан залишається на прожиття близько 160 тисяч гривень на рік. Це менше, ніж витрати на одну особу у 2018 році, за даними Державної служби статистики. А в Алли Продан тоді ще й двоє маленьких дітей. Тобто офіційно квартира куплена прямо впритик і в основному завдяки мамі. Мама пані Алли Любов Продан не має ніякого бізнесу і не є підприємицею. Тож звідки в неї 2,6 мільйони гривень на подарунок доньці у 2018 році – окрема загадка. У ДБР пояснюють це заощадженнями жінки, продажем майна і допомогою, отриманою від її цивільного чоловіка. У 2012 році Любов Продан дійсно продала квартиру. 52 квадратні метри в маленькому селі Сонячне на Вінниччині. Також відтоді вона отримує дохід від здачі землі в оренду. Офіційно це менше 4 тисяч гривень на рік. Такими темпами накопичити на квартиру доньці – завдання не з легких. Тим більше, що у 2018-му, коли вона подарувала ці гроші, суд оголосив її у розшук як боржницю, яка роками не могла сплатити 14 тисяч гривень боргу. Втім, уже наступного року жінка купує BMW X3, яка тоді могла коштувати близько $30 тисяч. Користувалася цією машиною сама Алла Продан. У ДБР кажуть, що епізодично. Але за даними витоків із бази страхових полісів, страховка на BMW оформлена саме на неї, а не на її маму. Того ж 2019 року на автомобіль наклали арешт через борги його офіційної власниці, тобто матері Алли Продан, яка за версією ДБР мала значні заощадження. Нульова толерантність до корупції – це повністю повна довіра суспільства до держави. У 2019 році Дмитро Бузницький нарешті з'являється в декларації Алли Продан. Вони ще не одружені, але вже живуть разом. Пан Дмитро користується її квартирою у французькому кварталі і водночас має свою службову квартиру площею 52 квадратні метри. Щоправда, службові квартири мають надаватися тим, хто не забезпечений житлом за місцем служби. Це вже питання суто до керівника відповідного відомства, яке таким чином розпоряджається службовим житлом, тому що логічно давати службове житло тим, хто взагалі не має у відповідному місці жодного житла. Припустимо варіант, що його відомство не знало про те, що в нього є співмешканка і спільні діти. Але ж він подає декларацію, і він її вказує як співмешканку, тому, в принципі, виходячи з таких положень, раціональніше було би дійсно передати службове житло для тих осіб, у кого, скажімо так, взагалі немає можливості, немає ні родичів, ні в кого жити конкретно в цьому місті, якщо вони несуть службу тут. Запам'ятайте цю деталь, ми до неї повернемося ще кілька разів. А поки це остання декларація, подана жінкою. У 2019 році Алла Продан звільняється з митниці і відкриває ФОП. Судячи з підписів телефону жінки іншими користувачами, вона займалася продажем одягу і косметики.
Наступного 20-го року ні Дмитро, ні Алла декларацій не подають. У цей час Алла Продан обмінює за договором міни свою квартиру у французькому кварталі на будинок. Я б навіть сказала маєток, розташований у Плютах під Києвом. Плюти – це одне з сіл у передмісті столиці, де полюбляють купувати нерухомість службовці СБУ, діти регіоналів, родичі нардепів. Умови були такі: 81 квадратний метр у французькому кварталі проти будинку площею 325 квадратів. Обмін відбувся без доплати. Хоча, відповідно до оцінки нерухомості, угода не виглядала співмірно. Офіційно, згідно грошової оцінки, ринкова вартість квартири складала 3,4 мільйони гривень, а будинку з землею – 1,9 мільйони. Садовий будинок був введений в експлуатацію, проте потребував ремонтних робіт усередині будинку та облагородження території. Квартира, яку було відчужено, була вже з ремонтом та меблями, у зв'язку з чим доплата за садовий будинок чи квартиру не здійснювалась за домовленістю сторін. Треба розуміти, що таке договір міни. Це процедура, яка була популярна в Радянському Союзі, в сучасній Україні. Я за 8 років жодного разу не зустрічав таку операцію. Давайте ми уявимо з вами ситуацію, щоб там людям було простіше зрозуміти. Ви продаєте квартиру, до вас приходить покупець і каже: ти хочеш $100 000, а я тобі дам 10 соток землі. І тут треба, щоб співпали всі фактори, щоб ви могли розглядати для себе інвестицію в землю, щоб ця земля підходила під ті потреби, які вам необхідні, і ще ця земля знаходилась в тому місці, якому потрібно продавцю. Це неможливо. У 2021 році Дмитро Бузницький вказує будинок дружини під Києвом у своїй декларації. Водночас він продовжує користуватися службовою квартирою в Києві площею 52 квадратні метри. Ця квартира належить Службі безпеки України. От тільки Бузницький у 2021-му звільняється з Енергоатому, а не з СБУ. Тож, вочевидь, в СБУ він уже давно не працює і все одно продовжує користуватись службовою квартирою служби. Квартирою у Києві, яка належить СБУ, він користується і в 2023-му, вже будучи співробітником ДБР і фактично мешкаючи у Львові. У відповіді на наш запит відомство, де зараз працює Бузницький, пояснило, він став на квартирну чергу ще у 2001 році, а службову квартиру йому надали тільки у 2018-му. Це сталося через 3 місяці після того, як Алла Продан придбала квартиру у французькому кварталі. Бузницький тоді ще працював в СБУ і все ще потребував поліпшення житлових умов. Тож після звільнення квартира за ним залишилася. За бажанням співробітника або особи, звільненої з військової служби в СБУ, що перебуває на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов та проживає у службовому приміщенні, це житлове приміщення може бути надано для постійного проживання шляхом виключення його з числа службових. На практиці виходить, що дуже багатьом взагалі не видають цього житла службового, тобто в зв'язку там або з нехваткою, або знову ж таки з цими проблемами, які виникають через спадщину нашу радянську, яка ще є в законодавстві. У 2024 році картина різко змінюється. 30 серпня Алла Продан продає будинок у Плютах, і хоча його офіційна оцінка у 2020 році разом з землею складала 1,9 мільйона гривень, у 2024-му пані Алла продає будинок з землею за 11,3 мільйони гривень. При цьому у ДБР нам повідомили, що на момент продажу будинок все ще потребував ремонту. Це теж виникають питання, тому що тут Це магія. Вирости вартість об'єкт вирос в вартості в 6 разів. При умові, що в нас був ковід, і в нас була широкомасштабна війна почалась. Це 2 періоди, коли ціни на нерухомість падали, а в нас ціна виросла в 6 разів. Це магія. В реальному світі це неможливо. Також у 2024 році Алла Продан, відповідно до декларації її чоловіка, заробила 5,5 мільйонів гривень від підприємництва. Ми намагалися знайти бізнес жінки, але знайшли лише торгову марку Lily Cosmetics, яку пані Алла подала на реєстрацію у березні 2024 року. Така торгова марка справді існує. Навіть магазини з ідентичною назвою і зображенням є у ТЦ Львова. Один з них відкрився теж схоже навесні 24-го. Тож на кінець року бізнес був зовсім новим. Чи міг саме він принести 5,5 мільйонів гривень і яким в такому випадку був чистий прибуток після витрат на запуск і податків – відкрите питання. Та формально, відповідно до декларації, гроші у родини були.
За 2 тижні після продажу будинку під Києвом, 14 вересня, жінка купує натомість квартиру у київському ЖК преміум-класу «52 перлина». Це особливий унікальний простір, розташований в самому центрі ділового та фінансового життя країни, зовсім поруч з урядовим кварталом. Площа нової квартири Алли Продан майже 150 квадратних метрів. Офіційна вартість майже 10 мільйонів гривень або приблизно 240 тисяч доларів. Тобто десь $1600 за квадрат. У ДБР цю ціну називають практично ринковою. Хоча ціни від забудовника були значно вищими і починалися від понад $2,5 тисяч за квадрат, а з ремонтом могли перевищувати $3,5 тисячі. Тож ринкова вартість квартири могла б сягати $375 тисяч. Паралельно у 24-му році родина посадовця ДБР орендує ще одну квартиру в самому центрі столиці, майже 125 квадратів на Печерську, де вартість оренди складає близько $2,5 тисяч в місяць. І ще одну квартиру у Львові площею 88 квадратних метрів. 3 квартири на 4 членів родини – непогано, але 4 – краще. І 6 грудня 2024 року у власності Алли Продан і Дмитра Бузницького опиняється та сама службова квартира площею 52 квадратних метри, яка раніше належала Службі безпеки України. Та сама службова квартира, якою Дмитро Бузницький користувався навіть вже не будучи співробітником СБУ. І це не просто якась квартира, це 52 квадратні метри у ЖК преміум-класу Джек Хаус у центрі Києва. Тераси для мешканців розташованої на 34-му поверсі видно усе найкрасивіше. Як я вже казала на початку, обійшлось нове надбання родині службовця у 9,5 гривень. Хоча у 24-му році квартири такої ж площі тут коштували приблизно $235 тисяч. Документ про право власності на квартиру у Джек-хаусі Бузницькому і Продан видав орган приватизації Державного житлового фонду Печерської адміністрації. Роком раніше, у 23-му, цю квартиру Служба безпеки України передала до комунальної власності територіальної громади міста Києва. А ще раніше це була службова квартира, яка належала СБУ. І, судячи з доступних декларацій, Дмитро Бузницький мешкав у ній давно. Зрештою, для нього і дружини відновна вартість квартири на момент приватизації склала 9 гривень 47 копійок. У відповідь на наш запит Дмитро Бузницький пояснив, що за рішенням СБУ квартиру у Джек-хаусі надали йому в постійне користування ще у 2020 році, коли він звільнився з СБУ. Того ж року його дружина набула будинок площею 325 квадратних метрів у Плютах. Отже, і будинок, і квартира – відчутне поліпшення житлових умов протягом 1 року. У 2020 році службову однокімнатну квартиру у місті Києві було виключено з числа службових СБУ та надано в постійне користування Бузницького Дмитра Миколайовича. При цьому його було одночасно знято з квартирного обліку. Сам процес приватизації, як пояснили у ДБР, був розтягнутий аж на 4 роки через російську агресію проти України. За загальним правилом, тобто, якби отак от прийшли, то 100% отримали б відмову в такій ситуації. Юрист ЦПК Олексій Бойко пояснює, в цьому випадку є кілька варіантів. З одного боку, інформацію про наявність іншої нерухомості у родини Бузницьких під час приватизації могли просто не перевіряти. Також можливо, що формально родина вкладалася у нормативи забезпечення житловою площею, які розраховуються залежно від кількості членів сім'ї. Або включили дітей, а вони якимось чином в свідоцтво не потрапили, і вони в межах норми. Або не включили дані про квартиру, тобто щось із цього випало, що дозволило приватизувати квартиру. При наявності ще однієї. Або відсутність відомостей про неї, або більша кількість родини, яка підвищила ліміт загальний, дозволила отримати. Щось із цього точно було. З іншого боку, за українським законом приватизувати квартиру можна лише один раз. Своє право на приватизацію Бузницький вже використав у 94-му році, коли йому було 18. Він, його сестра і його батьки вчотирьох приватизували квартиру у Каневі. Через 20 років після цього, у 2014-му, Бузницький оскаржив у суді приватизацію своєї частки, подавши позов до родичів і Канівської міськради. Ніхто з відповідачів не заперечував, і суд скасував право власності Бузницького на 1/4 у приватизованій квартирі.
20 років після приватизації він подає позов. У нас є таке поняття, як позовна давність. Нормальний відповідач завжди просить застосувати позовну давність. Цього рішення цього не вбачається. А тут уже можна припускати, хоча б з цього можна реально робити припущення, що відповідачі зацікавлені були саме в такому рішенні. Навряд він не знав про те, що, будучи повнолітнім, він був 20 років власником частини квартири в Каневі. Та все ж це рішення суду наразі є чинним, а отже, формально використавши своє право на приватизацію один раз і потім його оскарживши, Дмитро Бузницький зміг приватизувати квартиру вже в київському Джек-хаусі. І тут варто згадати історію самого Джек-хауса. Будинок збудований на ділянці, яку колись Служба безпеки України отримала для будівництва житлового будинку. Забудовником стала компанія «Позняки Жилбуд». Житловий комплекс відкрили в 2018 році. І після цього квартири у будинку почали отримувати співробітники СБУ. Звісно ж, не рядові. У 2018-му Віктор Кононенко, тоді заступник голови СБУ, безкоштовно отримав тут житло ринковою вартістю 6 мільйонів гривень. А в екс-начальника першого управління економічної контррозвідки СБУ Миколи Беззубенка тут теж була службова квартира, хоча його родина вже мала елітну нерухомість. Вынужден обратиться к президенту Украины, к Петру Алексеевичу Порошенко, так как считаю, что мой бизнес стал жертвой шантажа Служби безопасности України. Іронічно, але у 2018 році, коли Джек-хаус вже був зданий в експлуатацію, власник компанії-забудовника, який тоді вже зводив інший проєкт, публічно заявив про вимагання і шантаж з боку СБУ. Появляются разные люди от СБУ и за большие деньги с угрозами закрыть стройку предлагают решить этот вопрос. Цена $1 миллион или квартиры в нашем доме. Чи було щось подібне при будівництві Джек-хауса, невідомо. Але у 2019 році ДБР, в якому через 2 роки вже буде отримувати зарплату екс-СБУшник Дмитро Бузницький, зареєструвало кримінальне провадження. Перевіряються факти та обставини функціонування в окремих підрозділах Служби безпеки України, корупційних схем, направлених на незаконне одержання співробітниками права на отримання житла в елітних житлових комплексах. Тоді слідчі через суд отримали доступ до декларацій десятків співробітників СБУ. За даними Цензорнет, ДБР досліджувала обставини користування ними квартирами саме у Джек-хаусі. Серед посадовців, чиї декларації отримало слідство, за даними журналістів, був і Дмитро Бузницький. Я рахую, що ми доживемо, закінчиться війна, і це першим питанням буде це проведення ревізії саме понятійного апарату антикорупційного законодавства. Чим завершилося розслідування ДБР, невідомо. У відповіді на наш запит там повідомили, що ще у 2021 році провадження, яке могло стосуватися співробітників Служби безпеки, передали Службі безпеки. До них ми теж звернулися, але чомусь в успіх цієї справи не дуже віриться. Тим більше відтоді вже минуло багато років. Змінився президент і почалось повномасштабне вторгнення. Ну а в Джек-хаусі так само триває приватизація. І зрозуміло, що Дмитро Бузницький дійсно служив в Службі безпеки України багато років. І зрозуміло, що отримувати службове житло і приватизувати житло – давня практика українських чиновників. Та попри те, що сама по собі ця практика може бути цілком законною, дуже часто нею користуються не зовсім ті посадовці, які справді потребують житла. Ми маємо на увазі тих, чиї дружини не купують квартир на Печерську, не міняють їх на маєтки під Києвом і знову купують квартири на Печерську.